Добрий день, шановні присутні. Сьогодні ми з вами розпочинаємо другу тему нашого курсу «Теорія пізнання». І мені видається логічним, щоб ця друга тема була присвячена проблемі сприйняття або перцепції. Це відповідає тій позиції загального ставлення до епістемології сучасної, яку поділяю я, а саме те, що ми можемо говорити про теорію пізнання як філософську дисципліну, про що, що і як ми знаємо, і три основні проблеми цієї дисципліни – це, власне, природа і джерела знання, що відповідає тільки на згадане мною питання, це проблема скептицизму, яку ми з вами дещо торкалися минулого разу, хоча ви знаєте, ця тема є окремою. От я переглядала, з'являється кожного року величезна кількість монографій, присвячених саме скептицизмові. І про ті позитивні моменти цієї тенденції, про те, наскільки ця тенденція, скептицизм як тенденція, є, власне, одним із суттєвих рушіїв всього модерного світоставлення. І наскільки позиція скептика є безпечною сама по собі. Пам'ятаєте, на попередній лекції ми торкалися цього питання. А третя основна проблема епістемології – це проблема перцепції або сприйняття. І ця проблема в певному сенсі є ключовою, будь ласка, природа і джерела знання. І це відповідає тому, що ми сказали з вами, що епістемологія – це філософська дисципліна про те, що ми знаємо і як, в який спосіб ми це знаємо. Отже, проблема перцепції або сприйняття є ключовою серед всіх інших. Чому? Тому що плідне, таке, що задовільнило б, таке, з яким би погодилися, розв'язання чи інтерпретація цієї проблеми стало би ключем для плідного переосмислення і інтерпретації більшості інших епістемологічних проблем, таких як проблема обґрунтування знання, проблема істини, проблема значення, якщо говорити про легітимність філософії мови як важливої галузі. Проблема сприйняття є ключовою в тому сенсі, що вона стала би плідним початком для інтерпретації в сенсі можливого розв'язання більшості інших філософських проблем. І одна з них, в тому числі, це і проблема значення. Якщо йдеться про проблему значення, то в першу чергу ця проблема стосується філософії мови, звичайно, і феномен лінгвістичного повороту, як характерна тенденція для всіх дисциплін і традицій філософії ХХ століття. Ми також про це з вами згадували. Отже, оскільки на початку і до середини ХХ століття епістемологічну проблематику в аналітичній традиції перебирає на себе власне філософія мови, то можна говорити і про проблему значення. І ряд інших проблем, про які ми з вами згадували минулого разу і про які будемо говорити ще в наступному. Адже епістемологічні проблеми розв'язуються засобами і в межах, інтерпретуються, аналізуються в засобами і в межах філософії мови. Але ми про це з вами дещо говорили минулого разу. Так, значить, сьогоднішня наша тема, яку ми розпочинаємо, проблема сприйняття. Скоріше за все, ми не обмежимося тільки однією лекцією, і ми будемо з вами не від початку записувати план, а ми будемо по ходу розгляду, да, певні нотувати вагомі пункти, які в межах розгляду цієї проблеми виникають, і як з ними оперувати, що робити з цим. Отже, я буду називати сприйняття перцепційним досвідом. Ми з вами говорили, що досвід, в першу чергу емпіричний, є одним із джерел знання. Це було суттєвою позицією для
емпіристів і залишається для емпірично налаштованих студій філософських. Отже, перцепційний досвід, тобто досвід сприйняття. Значить, я при розгляді цієї теми буду застосовувати такі терміни, як перцепційний досвід, сприйняття, перцепція, відчуттєвий досвід, емпіричний досвід, переважно синонімічно. Хочу від початку сказати, що перцепційний досвід є однією з головних тем не тільки теорії пізнання, а і метафізики. І це є характерним, в тому числі, і для аналітичної традиції філософії ХХ століття. Нагадую, що я переважно в межах цієї традиції читаю цей курс, попри те, що традиції аналітична і континентальна – дві основні провідні в ХХ столітті. Межі між ними розмиваються протягом вже не одного десятиліття, але задля зручності ми продовжуємо користуватися тими термінами. І коли я кажу, що більше орієнтуюся на цю традицію, то йдеться переважно про специфіку стилю викладення і аналізу, про посилання, власне, те, що я буду більшості посилань моїх пов'язаних з представниками цієї традиції, і тому подібне. Так, отже, в межах аналітичної традиції сучасної філософії проблему сприйняття розглядають як низку питань. Згадаємо їх. Перше, і це безпосередньо те, що має стосунок до епістемології. Як ми набуваємо знання у сприйнятті? Друге, якою є природа відчуттєвого досвіду? Третє, якими є об'єкти сприйняття, тобто, що саме ми сприймаємо? Застосувавши термін «об'єкти», я хочу побіжно згадати те, що в всіх своїх розробках я пробую уникати застосування термінів «суб'єкт», «об'єкт» і похідних від них – суб'єктивність, об'єктивність, суб'єктивний, об'єктивний. Адже це тягне низку протиставлень, яких, на мою думку, варто уникати. І ця принципова позиція моїх досліджень пов'язана із філософією дії та активності, практичною філософією, про яку я згадувала і минулого разу, і дисциплінарне коло якої принципово залишається відкритим, і будь-яка, в тому числі традиційно-теоретична філософська дисципліна може увійти до цього кола, і епістемологічні проблеми, і епістемологія як така також не є виключенням. І ми, можливо, будемо з вами не в першу чергу, але розглядаючи різні епістемологічні проблеми, звертатися і до того, як їх можна переінтерпретовувати, розглядати під егідою практичної філософії, філософії дії та активності. От в даному випадку, да, ми з вами зазначили один із пунктів важливих, що складають зміст, власне, проблеми сприйняття, якими є об'єкти сприйняття. От в даному випадку вжитку цього слова «об'єкт» важко уникнути. Да? Ми могли би сказати, якими є речі, що сприймаються. Так? Але в даному випадку ще, от, скоріше, буде більш слушним говорити про об'єкт. Чому? Тому що англійською мовою сам цей термін, саме це слово «об'єкт» несе в собі момент мети, певної цілі, того, чого ми прагнемо, так? Отже, тут якраз от в цьому формулюванні відображається і ця специфіка словожитку взагалі, і оперування цим словом зокрема. Отже, якими є об'єкти сприйняття, тобто речі, що сприймаються? І останній пункт, який би я зазначила щодо змістовного наповнення
або тієї низки складових, на які розкладається або які містить в собі проблема сприйняття, це стосунок між явищами і перцепційним знанням про них. Стосунок між явищами і перцепційним знанням про них. Явища – те, що з'являється в досвіді, те, в який спосіб нам речі світу з'являються в нашому досвіді. Це окрема тема, що є важливою не тільки з епістемологічної, а і з метафізичної точки зору. Англійською мовою можна згадати таку назву, як appearance and reality, реальність і те, в який спосіб вона з'являється. По-іншому, appearances можна перекладати як феномени, та? І тут знов-таки ми можемо мати десь на периферії, але не забувати про Канта, про якого ми будемо окремо говорити в наступній нашій темі, і, власне, ось про статус феноменів чи явищ, того, що виявляється нам, як виявляється, в пізнанні, в досвіді, функціонуванні наших органів сприйняття. Це такі питання, які на повсякденному рівні ми не часто задаємо, але відповісти на них і проінтерпретувати їх виявляється не так і просто. Отже, серед сучасних представників епістемології в аналітичній традиції філософії можна згадати такого дослідника, як Мартін, і його робота 1995 року із списку літератури, де він, власне, розкладає зміст проблеми сприйняття на ті пункти, які ми з вами зазначили. Отже, як ми набуваємо знання у сприйнятті? Якою є природа відчуттєвого досвіду, якими є об'єкти сприйняття, тобто речі, що сприймаються, яким є стосунок між явищами і перцепційним знанням про них, тобто яким є стосунок між явищами і реальністю. Інший сучасний автор, якого також ми могли б зарахувати до умовної аналітичної традиції сьогоденні, Тімоті Крейн. І його робота 2011 року також із списку літературу. Він наголошує, що завдяки сприйняттю ми маємо безпосередній і миттєвий доступ до реальності, до світу. Проте в такому статусі сприйняття постає як проблема через можливість його помилковості і навіть хибності. Помилковість і навіть хибність. Значить, одразу тут давайте, будь ласка, зазначимо один дуже суттєвий момент для цієї проблеми, для проблеми сприйняття. Прийнято розрізняти нормальне або справжнє чинне сприйняття, тобто те, що вважається нормальним, але що вважається нормальним – це завжди певний діапазон, межі якого є розмитими. Ми не можемо тут говорити про чіткі однозначні критерії, вони не спрацьовують. Але на побутовому рівні це якраз той спосіб сприйняття, до якого ми всі звикли, який ми поділяємо з іншими. І якщо говорити про науковий рівень, то йдеться скоріше про ті результати фіксації подібних до нашого повсякденного сприйняття процесів в спеціальних наукових дослідженнях, які вважаються прийнятними, чинними задля інтерпретації, обробки, посилання в якості свідоцтв, що підтверджують чи ілюструють певну теорію, певну гіпотезу і тому подібне. Я хочу ще раз нагадати, що сприйняття –
відбувається сприйняття відбувається завдяки функціонуванню нашим 5 органів відчуття: зір, слух, нюх, дотик і смак. На науковому рівні спеціальних експериментальних спостережувальних досліджень ідеться про спостереження і експеримент. Тобто спостереження як збирання даних, що також відбувається завжди за певних умов, які описуються, а в експерименті ці умови спеціально створюються, підтримуються і забезпечуються. Це два такі от основні шляхи. Так, отже, наскільки, отже, можна говорити про нормальне, тобто чинне, прийнятне, валідне сприйняття. Це, звичайно, нормальність є умовною, як ми з вами вже зазначили. А як бути з ненормальним сприйняттям? Тут є дві опції. Можна говорити про ілюзію. Ілюзія – це викривлене сприйняття. Наприклад, ми зараз всі з вами можемо сприймати цю стіну. Якщо ми сприймаємо колір цієї стіни зараз як червоний, то, скоріш за все, за спеціального освітлення цей колір ми не будемо сприймати як червоний, а будемо сприймати як салатовий. Давайте будемо умовно так називати колір цієї стіни. Отже, наприклад, якщо ми сприймаємо дерево влітку із, я не знаю, фіолетовим кольором листочків на ньому, то, скоріш за все, ми будемо свідомими, адже попередній досвід і звички, до яких ми пристосовані протягом життя, стане підставою думати, що наше сприйняття фіолетового кольору листочків на дереві є не чинним, не нормальним, а ілюзорним, тобто викривленим. Зрозуміло, так? Ми ще будемо повертатися до того, як же нам розрізнити нормальне сприйняття від ненормального, але в такому вступному сенсі цього достатньо. І другий варіант ненормального сприйняття – це галюцинація. Галюцинація – це не просто викривлене сприйняття, як в нашому прикладі із кольором листочків на дереві. Це сприйняття без власне того, що сприймається. Наприклад, міраж в пустелі. Наприклад, сприйняття якогось голографічного відтворення там певної фігури, речі і тому подібне. Значить, одразу хочу сказати, що таке словосполучення, як хибне сприйняття, саме по собі можна взяти під питання, наскільки такий узус взагалі є дозволеним, чи може бути сприйняття хибним, але це словосполучення застосовується принаймні для того, щоб говорити, що наше сприйняття є ненормальним і невикривленим, як в випадку ілюзії, а, власне, хибне сприйняття, тобто сприйняття, коли відсутнє те, що, власне, сприймається. Далі. Ми з вами згадували минулого разу, що весь модерн і сучасне світоставлення, пов'язане з ним, і наука в сучасному розумінні, і теорія пізнання, відповідно,
виникають в 17 столітті завдяки суперечці між емпіристами і раціоналістами. Ця суперечка точилася навколо того, що є чинним джерелом знання. Для емпіристів це якраз відчуттєвий досвід, для раціоналістів це розум. Але з точки зору і здорового глузду, і повсякденного досвіду, як науковця, так і пересічної людини, нам зрозуміло, що і функціонування наших органів сприйняття, відповідно, емпіричний досвід, і застосування наших розумових здібностей задля того, щоб одразу обробляти ті вхідні дані, які ми отримуємо завдяки функціонуванню наших органів відчуття, є взаємодоповнювальними. Тобто ми не сприймаємо в чистому, голому вигляді. Наші здатності сприйняття функціонують одночасно із тим, щоб і результати, і сам процес фіксації якихось даних в сприйнятті інтерпретувати. Пізніше, аніж діалоги між емпіристами і раціоналістами, Кант якраз прагнув примирити їх позиції, показавши взаємопов'язаність між тим, що ми сприймаємо, і тим, як ми це класифікуємо і усвідомлюємо. До його концепції більш спеціально ми звернемося при розгляді нашої наступної теми. Я думаю, що ми зараз візьмемо з вами як такий вихідний пункт, і, в принципі, це позиція, яку я відстоюю, яку я довожу, що перцепційний досвід включає в себе, власне, компонент сприйняття і одночасно з цим його інтерпретації. Інтерпретація того, що і як ми сприймаємо, не є вторинною в стосунку до самого процесу сприйняття. Ці дві здатності, ці два механізми, вони функціонують одночасно. Ну і, до речі, якщо ми вже згадали Канта і будемо ще пізніше про це говорити, то тут можна провести певну аналогію із тим, що сам Кант називав найвищим пунктом своєї теорії пізнання, а саме трансцендентальний синтез перцепції, де йдеться якраз про одночасність і відчуттєвого споглядання, і роботи розсудку або глузду, і розуму, що якраз є джерелом самоусвідомлення, що діє сам на себе. Добре, з Кантом поки що відкладемо на майбутнє більш детальний розгляд і повернемося до нашого перцепційного досвіду. От для того, щоб проілюструвати таку недоречність постановки питання, що передує чому і що є справжнім докорінним джерелом наших знань, чи то сприйняття, чи то робота нашого розуму, я хочу навести нечасто згадуваний, але дуже цікавий і проблемний мисленнєвий експеримент, який пропонує такий філософ сьогодення Джонатан Денсі. Джонатан Денсі є відомим не тільки епістемологом, а і його розробки з етики, зокрема, такий кардинальний підхід «Етика без принципів», який він запропонував на початку цього тисячоліття, і відстоює його, продовжує відстоювати його. Отже, мисленнєвий експеримент такий. Давайте собі уявімо дві футбольні команди, і вони пробують грати матч. Це відкрите питання, чи взагалі цей матч розпочнеться. Зараз
ви самі відчуєте чому. Отже, гравці однієї команди можуть спілкуватися між собою, але вони не можуть рухатися більше, ніж на один квадратний метр навколо себе. Тобто, фактично, кожен з них стоїть на своїх позиціях на місці, але вони можуть пасувати м'яча, між собою домовлятися, якось координувати свою спільну гру, творити спільну, так би мовити, гру. Представники іншої команди не можуть жодним чином між собою спілкуватися, вони знають тільки про те, що їх метою є загнати м'яча до воріт. Хто виграє, чи взагалі відбудеться ця гра, залишається відкритим дискусійним питанням. Але такі умови Джонатан Денсі пропонує саме задля того, щоб якось відзеркалити той світ, в якому живе раціоналіст, і той світ, в якому живе емпірист. Він безпосередньо каже на емпіричні і раціоналістичні підходи до і знань, і інших тем. Цей мисленнєвий експеримент може бути цікавим не тільки з точки зору теорії пізнання, а й з точки зору того, наскільки нам важлива спільна комунікація, раціональність і так далі, і так далі. Яка ваша думка? Хто виграє в цій грі? Раціоналізмові відповідають ті, хто можуть комунікувати між собою. Тобто вони можуть передавати м'яча один одному. Це якраз емпіристи відтворюються тими, хто не можуть комунікувати між собою, і кожен з них відокремлено від інших і від супротивників прагне туди. І багато хто також стає на позицію, що скоріше ті, хто можуть між собою взаємодіяти, в них є більше шансів виграти. Але з іншого боку, ця гра може навіть не початися, тому що, ну, або початися в своєрідний спосіб, тому що якраз ті, хто можуть бігати, просто-напросто ні з ким ніяк не комунікуючи, одразу загонить хтось м'яча до воріт, і так буде це продовжуватися. Позиція наша така, що перцепційний досвід заключає в себе як процес, власне, сприйняття, тобто фіксації на основі функціонування органів відчуття, і процес інтерпретації, тобто те, щоб ми одразу були свідомими і приділяли увагу тому, що і як ми сприймаємо. Наступний крок. Можна говорити, що перцепційний досвід – представлений певними станами свідомості. Це словосполучення «стан свідомості» є дуже розповсюдженим і часто застосовується в філософії, і в аналітичній, і всередині, і на початку, і дотепер. Англійською буде «state of mind». Коли нам йдеться про стани свідомості, які представляють перцепційний досвід, ми якраз робимо акцент на цьому компоненті інтерпретаційному, що залучається в наш перцепційний досвід. Але коли нам йдеться про перцепційний досвід, то нам йдеться саме про специфіку наших переживань. Того саме, що ми безпосередньо зараз з вами переживаємо. От давайте так подивимося знов на цю стінку і знов переживемо її, в тому числі і її колір. Да? І нам зараз наші розумові здібності, да? Дещо їх функціонування є ускладненим тим, що нам дуже важко проінтерпретувати і визначити, як саме назвати цей колір. Ну, це така, до речі, можливо, і специфіка нашої аудиторії, що нам допоможе. Отже, для епістемології перцепційний досвід
Це якраз той досвід, про який ми є свідомими. Адже, якщо говорити про те, що ми кожну мить сприймаємо безліч будь-чого, і не завжди свідомо ставимося до того, що саме і як ми сприйняли, то з теоретико-пізнавальної точки зору нам і не йдеться про цей периферійний чи те, що можна було б назвати нетематизованим досвідом. Нам йдеться про досвід сприйняття, який ми усвідомлюємо. Тобто, з епістемологічної точки зору, перцепційний досвід – це той досвід, про який можна запитати і отримати осмислену відповідь. Як це бачити оцю річ? Як це відчути саме цей звук, колір, смак і тому подібне? І отримати відповідну відповідь. В такий спосіб перцепційний досвід, напевно, є якраз тим, що ми безпосередньо і миттєво можемо переживати. Те, на чому наголошує Тімоті Крейн, про якого, чи він позиціонує себе не як Тімоті, як Тім Крейн, про якого ми вже з вами сьогодні згадували. По-іншому, ця ознака перцепційного досвіду отримала назву принцип прозорості досвіду. Transparency of experience. Але цей принцип прозорості є неоднозначним. І ставлення до нього є неоднозначні. Пам'ятаєте, ми вже сьогодні з вами згадували випадки не нормального, а ілюзорного перцепційного досвіду, тобто помилкового, і навіть хибного перцепційного досвіду, тобто галюцинації. Чи завжди ми можемо так просто, як у випадку із тим, коли ми зненацька сприймаємо листя на дереві фіолетового кольору, завжди бути такими свідомими щодо чинності чи нечинності, нормальності чи ненормальності нашого перцепційного досвіду. От принцип прозорості якраз про це. Адже в досвіді ми виявляємо незалежні від свідомості речі, їхні властивості, але чи завжди ми виявляємо в перцепційному досвіді самі ознаки цього перцепційного досвіду? От принцип прозорості якраз про це. Але це не завжди так. І це не завжди так прозоро і очевидно, наскільки в чинний чи ненормальний спосіб ми дещо сприймаємо. Для мене може бути прозорим, що я сприймаю річ більш адекватно в окулярах, аніж без них. Я можу бути свідомою, що без окулярів контур речі з'являється мені розмитим через певні вади, що є ознаками в даному випадку, моєї здатності сприймати, мого перцепційного, в даному випадку, візуального досвіду. Отже, що я хотіла сказати, так, це те, що для багатьох і тем, і філософських дисциплін, і напрямів ось та миттєвість і безпосередність наших переживань, в тому числі сприйняттєвих переживань, мисленнєвих переживань, виявляється наріжною, виявляється суттєвим вихідним пунктом. Але наскільки ця миттєвість і безпосередність може бути узагальнена до принципу прозорості у випадку з сприйняттям, у випадку з відчуттєвим перцепційним досвідом, це неоднозначне питання. І
попри те, що ми можемо бути спеціально націленими, так би мовити, дуже уважно ставитися, а чи нормально я зараз щось сприймаю, чи не переживаю я зараз ілюзію чи галюцинацію, ми не завжди є здатними це відрізнити. Тому принцип прозорості досвіду навряд буде таким, що приймається більшістю сучасних дослідників. В аналітичній традиції філософії в 20 столітті виник цілий ряд теорій перцепції. Давайте перелічимо їх, але навряд ми будемо дуже детально кожну з них розглядати. Отже, перше – це кавзальна теорія. Кавзальну теорію перцепції відстоював Пол Грайс, не сучасний, а класичний автор аналітичної традиції, що працював в середині ХХ століття. Якраз згадуваний нами з вами сьогодні Джонатан Денсі розбудовує свої філософські дослідження, в тому числі критикуючи саме кавзальну теорію сприйняття, як її відстоював в 60-ті роки Пол Грайс. Наступна теорія – це Sens Datum Theory – теорія відчуттєвих даних. Цей підхід відстоював, по-різному інтерпретував, інколи приймав, інколи ні, але найбільш поважне ім'я на сьогодні, яке згадується у зв'язку із теорією відчуттєвих даних, це Френк Джексон, автор відомого вам експерименту «Чого не знала Мері». Інколи виокремлюють специфічний варіант теорії відчуттєвих даних, а саме адвербіальну теорію відчуттєвих даних, яку запропонував і відстоював Перкінс. Перкінс – це один із поважних, цікавих авторів, але не найпопулярніший порівняно із іншими. Отже, адвербіальна теорія – це специфічний варіант теорії відчуттєвих даних. Наступне – інтенціональна теорія. Інтенціональну теорію відстоював Армстронг, відомий австралійський метафізик. Багато в чому з ним можна погодитися, багато в чому – ні. Такий цікавий дослідник, який, на жаль, декілька років тому пішов з життя – Дрецьке, що, знов-таки, розвинув свій авторський специфічний підхід в різних філософських дисциплінах і в теорії пізнання. Також він якраз виступає як критик інтенціональної теорії і підходу Армстронга. І останній підхід до перцепції, що виявляється рядом теорій, це диз'юнктивна теорія. Диз'юнктивна теорія перцепції, і її класичним теоретиком був і залишається МакДавелл. МакДавелл – інший класичний автор, що активно працює і сьогодні. Отже, ми навряд зможемо з вами детально розглянути всі з цих теорій, але принаймні дещо про деякі з них будемо говорити. Наразі нам було важливо перерахувати їх, згадати їх. Отже, в такий спосіб ми сьогодні з вами почали розглядати тему перцепції. В такий спосіб ми сьогодні з вами показали, чому ця тема може бути ключовою для розв'язання, для розробки, для досліджень
в як теорії пізнання, так і метафізики, згадували імена провідних філософів сьогодення, які мають своє специфічне бачення цієї теми, згадували те, що варто відрізняти нормальну і ненормальну перцепцію. І ненормальна перцепція може бути варіантом distortion, тобто викривлення як ілюзії, тоді, коли ми попри наявний ось такий колір, сприймаємо його як інший. Наприклад, якщо йдеться про візуальний перцепційний досвід. Власне, таку ненормальну перцепцію, коли йдеться не просто про викривлене, помилкове сприйняття, а коли йдеться про хибне сприйняття, попри абсурдність дещо такого словосполучення, воно застосовується саме як зміст галюцинації, тому що галюцинація має місце у випадку, коли ми сприймаємо щось за його відсутності. Як міраж в пустелі. Ідемо далі. Тепер ми будемо більш спеціально говорити про ті складові, низку яких ми згадували з вами на початку, а саме ті складові, що входять в зміст цієї проблеми, цієї теми перцепції. А перцепція, ми вже з вами погодилися, завжди нам дана не в чистому вигляді, а завжди супроводжується і нашою інтерпретацією сприйнятого. До речі, про це ми можемо уявити такий мисленнєвий експеримент. Будь ласка, давайте всі уявімо себе в закритому темному приміщенні, там десь під землею, немає ніякого світла. І ми там достатньо довго провели часу. І от начебто ми бачимо якийсь промінь світла. Як ми будемо на це реагувати? Ми, напевно, одразу подумаємо, чи це дійсно з'явився промінь світла, чи це в мене галюцинація. Якщо він з'явився, то чому він не з'явився до того? Чи він міг би бути справжнім? Тобто, незрозуміло, навіть якщо це справжній промінь, чи ми маємо дійсно спочатку зафіксувати саме це візуальне сприйняття його і тільки потім починати інтерпретувати. Чи навпаки, а якщо йдеться про галюцинацію, коли насправді ніякого променя немає, але в мене просто вже через довге перебування в темноті така галюцинація. Цей досвід галюцинації, він за своєю миттєвістю і безпосередністю є таким самим, як чинний, справжній досвід сприйняття цього променю. Але у випадку галюцинації ми точно можемо сказати, що у нас, скоріше, інтерпретація передує сприйняттю, яке взагалі відсутнє. Добре. Отже, в перцепційному досвіді передбачено наявність сприйманих речей, тобто того, що ми сприймаємо, наприклад, бачимо. Сприйняття забезпечується певними механізмами, наприклад, механізм зору, слуху, тощо, як ми вже з вами сказали, різноманітні наукові телескопи, повсякденні окуляри, прилади, ці механізми принципово не змінюються. От давайте знов подивимося спеціально на цю стіну. Коли ми дивимося на цю стіну, то ми переживаємо візуальний досвід. Тут стіна буде річ, яку я сприймаю, щоб не сказати об'єкт сприйняття. А моє бачення цієї стіни перцепційним досвідом, а саме візуальним досвідом. Я думаю, що з позиції практичної філософії, філософії дії та активності, взагалі можна говорити, що перцепційний досвід – це завжди певний вчинок, це завжди певна дія, а саме візуальна дія. Але це окрема
тема. Отже, можна говорити про відповідний кожному органові відчуття досвід – слуховий, тактильний, смаковий, нюховий і так далі. Для нас природньо, і ми звикли, і ми покладаємося на те, що речі, які ми сприймаємо, є незалежними від нашого перцепційного досвіду про ці речі. Тобто ця стіна є такою, якою вона є, в тому числі такого кольору, якого вона є, в незалежності від того, як ми сприймаємо і взагалі чи сприймаємо ми цю річ. До речі, чим цікавий наш контекст і ця стіна, що в нас тут іще виникає цей момент, він просто актуалізується безпосередньо. Наскільки наш відчуттєвий досвід залежить від того, як ми можемо його описати. В даному випадку у нас складності з тим, щоб описати і застосувати одне не інше слово стосовно кольору цієї стіни. Отже, нам природно вважати, що речі, які ми сприймаємо, не залежать від нашого перцепційного досвіду цих речей і від того, як ми цей досвід можемо чи не можемо описати. Нам природно покладатися, що всі інші люди сприймають речі, або принаймні здатні їх сприймати за нормальних умов, так само, як і кожен із нас. Що всі люди мають подібний, аналогічний, щоб не сказати однаковий, досвід конкретних речей. А існування цих речей не залежить ані від того, щоб їх хтось сприймав, ані від того, як саме ми здатні їх сприйняти. Зараз я пробувала описувати те, що на загал є зрозумілим в повсякденному житті. Ми якраз і описуємо, так от я зараз прагну так от описати і змусити вас погодитися з цим, але змусити в гарному сенсі цього слова. Чому? Тому що ми дійсно зазвичай про це не міркуємо і покладаємося на це, як на саме собою зрозумілі речі. Але ми якраз далі будемо з вами займатися тим, щоб це все розхитувати. І показувати, що в буквальному сенсі у нас немає ніяких підстав так на це все покладатися. Отже, нам природньо вірити, що всі інші люди сприймають речі, або принаймні здатні їх сприймати за нормальних умов, так само, як і кожен із нас, і що всі люди мають подібний досвід конкретних речей, а їхнє існування не залежить від нашої свідомості. Якщо це сформулювати одним реченням в спеціально-філософському такому, в спеціально-філософський спосіб, то я тут не можу не згадати такого класичного автора, як Ентоні Кенні, його робота 2003 року, де він каже буквально так. Об'єкти відчуттів є явищами, що виявляються в них, тобто в відчуттях. Об'єкти відчуттів, тобто речі, які ми сприймаємо, і явища, те, в який спосіб вони нам виявляються в перцепційному досвіді, збігаються. З точки зору здорового глузду ми скоріше на це покладаємося. Наступне питання я би поставила так. Чи можна визначити, як, в який спосіб і чим нам з'явиться річ в наступному перцепційному досвіді, виходячи з наших попередніх перцепційних досвідів цієї речі або навіть нашого попереднього знання про те, чим є ця річ? Наскільки є виправданими наші претензії на основі нашого перцепційного досвіду певної речі знати про те, якою вона є. Наскільки ми, виходячи із прийняття речі нами, можемо чи не можемо визначити, чим є ця річ насправді, поза
актом нашого сприйняття, тобто поза нашим перцепційним досвідом. Я веду не тільки і не стільки до того, щоб знову згадувати Г'юма і Барклі, яких ми згадували минулого разу. Я веду до того, що навіть якщо ми описуємо річ за даними перцепційного досвіду цієї речі, а ми завжди це робимо, і ми покладаємося на це, з епістемологічної точки зору варто звертати особливу увагу на опис самих умов, за яких здійснюється, відбувається, протікає цей наш перцепційний досвід. Отже, умови нашого перцепційного досвіду, умови нашого сприйняття можуть бути нестандартними. Наприклад, специфічне освітлення, наприклад, вади зору. Тоді має місце ілюзія, тобто викривлене, помилкове сприйняття. Коли я сприймаю щось не так, не в той спосіб, в який воно насправді ця річ є. Коли я сприймаю щось за ненормальних умов. А також, як ми вже з вами згадували, хибне сприйняття або галюцинація, коли я сприймаю взагалі ненаявну річ. Для того, хто сприймає, щоб не сказати для суб'єкта сприйняття, для того, хто сприймає, випадок нормального перцепційного досвіду, ілюзії і галюцинації – не відрізняються між собою. І у випадку ілюзії, і у випадку галюцинації ми маємо той самий безпосередній і миттєвий досвід переживання того, про що, власне, наш цей досвід, як в нормальному, чи, так мовити, справжньому, чинному, відчуттєвому сприйнятті. Отже, іще раз. Є три варіанти відчуттєвого перцепційного досвіду. Справжній або нормальний перцепційний досвід, викривлений або помилковий перцепційний досвід, ілюзія, і перцепційний досвід без власне сприйняття. Це можна називати хибне сприйняття або галюцинація. Наразі є питання щодо того, як відрізняються три варіанти ці перцепційного досвіду. Тепер я буду показувати те, наскільки вони насправді не є достатньо прописаними і наскільки ми можемо їх переплутати. Отже, почнемо з ілюзії. Стосовно варіанта ілюзії постає питання. Чи можна визначити, що саме є об'єктом перцепційного досвіду? Що саме я зараз сприймаю? Чому саме такий, а не інший об'єкт чи річ є тим, що я зараз сприймаю? Отже, якщо мені йдеться про сприйняття фіолетового кольору листочків дерева, то питання, а що саме я зараз сприймаю? Якщо там цим листям не притаманний фіолетовий колір? Я сприймаю їх справжній зелений колір, але у викривлений спосіб. Але це викривлене сприйняття є так само безпосередньо і миттєво мені доступним. У випадку галюцинації, в чому взагалі природа перцепційного досвіду? Якщо немає того, що я сприймаю, то про що ж взагалі йдеться? Всі три варіанти перцепції і перцепції як результат взаємодії між нашими органами відчуття і зовнішнім світом, і ілюзія, і галюцинація, наприклад, через вплив на нас злого демона або вченого, який приєднав до нашого мозку електроди, феноменально, тобто в наших переживаннях, не відрізняються. Нормальний досвід, ілюзія і галюцинація – переживаються подібно,
принципової відмінності в переживанні нормальному галюцинації і ілюзії не можна часто не можна виділити. Або ми принаймні не маємо, попри те, що ми маємо ось такі формальні критерії, викривленість і несправжність відповідно щодо ілюзії і галюцинації, те, в який спосіб цей досвід протікає, викривлений і хибний, не відрізняється від нормального протікання. Ми з вами вже згадували про феноменалізм, і будемо ще згадувати про феноменалізм пізніше. Але ми згадували про феноменалізм в зв'язку із позицією якраз Барклі, коли говорили про суперечку між емпіристами і раціоналістами. Позиція феноменалізму полягає в тому, що реальність можна описати в термінах даних перцепційного досвіду. Але позиція феноменалізму не означає і не тягне те, що речі світу у вичерпний спосіб редукуються до того, як ми їх сприймаємо. Тобто речі самі по собі і те, в який спосіб ми їх переживаємо в перцепційному досвіді, не обов'язково суцільно збігаються. Отже, перцепційний досвід нам дещо сповіщає про те, яким є світ, але не у вичерпний, не в остаточний спосіб, а можливо навіть взагалі в нечинний спосіб, принаймні помилковий, викривлений, чи взагалі несправжній, хибний. Відчуття забезпечують нас інформацією про зовнішній світ, яка не є неспростовною. Це іще одна цитата із Ентоні Кенні, робота 2003 року, що, як на мене, прекрасно узагальнює те, що я пробувала пояснити. Відчуття забезпечують нас інформацією про зовнішній світ, але ця інформація не є неспростовною і не є вичерпною. Є така позиція, вона не розповсюджена тепер, але варто її згадати, яка називається прямий реалізм. Згідно з прямим реалізмом, в сприйнятті перед нами постають речі світу. Отже, позиція прямого реалізму, що в сприйнятті нам постає світ сам собою, речі світу такими, якими вони є. Насправді, вже все те, що ми сьогодні з вами сказали, є достатнім для того, щоб ствердити, що в сприйнятті нам постають не речі світу, а відчуттєві дані, ми сподіваємося, що такі про ці речі, а не просто вигадані чи надумані нами. Речі світу репрезентуються відчуттєвими даними. Ця позиція узгоджуються із феноменалізмом в широкому розумінні. Адже, згідно з феноменалізмом, наші уявлення про світ базовано на відчуттєвих даних. Феномени або явища ми аналізуємо на підставі даних відчуттів. Тобто, на підставі даних відчуттів ми моделюємо, конструюємо світ і різноманітні речі, щоб не сказати об'єкти світу. Отже, якщо взяти цю позицію, як ви відчуваєте, ця позиція непроста, але все ж таки дозвольте послідовно її провести далі. Наші знання про світ, наші знання речей світу на основі феноменалізму, тобто на основі наших відчуттєвих даних про ці речі, про цей світ, є узагальненнями різноманітних відчуттєвих даних.
Тобто ми формуємо знання про світ, про речі світу, узагальнюючи відчуттєві дані, які ми отримали завдяки функціонуванню наших органів відчуття і відповідної інтерпретації, що невідривно від початку супроводжує набуття цих відчуттєвих даних в перцепційному досвіді. Чи можна погодитися з такою позицією? Я думаю, що все те, що я сказала, в достатньо сильний спосіб підтримує її виправданість. Але метафізичним наслідком такого розуміння світу буде дуже не зовсім, так би мовити, приємне буде це розуміння. Адже тоді, і це головна така от головний недолік будь-якого феноменалізму. Адже існування речей виявляється потенційною можливістю їх сприйняття. В подібний спосіб, я про це йшлося тому самому Барклі. Тобто речі і все, що ми можемо сказати про те, як існують речі в світі, зводиться до того, як ми могли б в чинний спосіб їх сприйняти. В чинний спосіб, тобто за нормальних умов. Тобто речі існують так, як ми здатні розпізнати їх існування у власному перцепційному досвіді. Звичайно, нам не йдеться зараз про Барклі, але за такої позиції, що відбувається з річчю, коли ми її не сприймаємо? Я веду ось до чого. До того, що коли ми не сприймаємо річ, то її існування визначається істинністю контрфактичних умовних узагальнень про те, в який би спосіб ми могли б сприйняти цю річ. Тема умовних контрфактичних узагальнень, counterfactual conditionals англійською мовою, є однією із найбільш ускладнених в сучасній філософії. Отже, йдеться про те, в який спосіб нам аналізувати і оцінювати змісти, які формулюються мовними засобами в формі subjunctive move, тобто в умовній формі. В синтетичних мовах, якими є, в мовах, яким притаманний більш синтетичний характер, як український і російський, ми не дуже відчуваємо всю складність того, як можна щось було б сказати в цьому умовному виразі. Да, ми просто тут підставляємо частки «би» і ніяких спеціальних конструкцій граматичних це не тягне. В англійській мові, як ви, напевно, знаєте, випадок subjunctive mood є дуже непростим і з граматичною навіть точки зору. Якщо сказати з формально-логічної точки зору, то це умовне судження. Умовне судження, тобто в якому є умова і наслідок, що з логічної точки зору називається антецедент і консеквент. Тобто, якщо ми можемо виразити дещо, деякий зміст, тільки в такій формі. Якщо, і от те, що йде після слів «якщо», в контрфактичному умовному судженні, завжди є хибним. Тому воно і називається контрфактичним. Якби зараз не пролунав дзвоник, ми б продовжували розглядати тему перцепції. Якби зараз на вулиці температура була плюс 40, ми б ходили в панамках.
Якби Золота гора була за вікном, ми б не піднялися на неї. З формально-логічної точки зору аналіз будь-якого з цих суджень є формальним, адже це буде імплікація, антецедент якої хибний. Така імплікація в загальному завжди буде істиною. Але вже з тих трьох прикладів, які я побіжно навела зараз, є очевидним, в який істотно різний спосіб ми можемо інтуїтивно їх собі покладати і їх оцінювати, попри формальну істинність кожного з них. І про дзвоник, і про Золоту гору, і про погоду. Отже, бажаю всім гарної погоди і до зустрічі наступного разу.